Да, значить, це практично. Високоекспертна оцінка на рівні Національного інституту стратегічних досліджень проблем сланцевого видобутку сланцевого газу в Україні як попередній експертний висновок, тому що так і так ми не маємо ніяких технологічних та інших показників, які б чітко визначали, що і як буде. Але в той же час, чому стає проблема для України? І яким чином ми маємо її вирішувати? По-перше, Україна за покладами сланцевого газу, який ми можемо дістати, вважається приблизно 1 трильйон кубів. В той же час Польща 150 трильйонів кубів. І в той же час Польща розвиває свій видобуток в процесі того, що їй собі вартість складатиме $300 на тисячу, через на 10 тисяч кубів газу сланцевого, в той час, як вона отримує від Росії $510 за 10 тисяч метрів кубічних газу. В Сполучених Штатах Америки собі видобуток, собі вартість, відповідно, такої ж кількості газу до 280 доларів, то яка буде у нас в Україні? Зразу постає питання. Тобто економічно, з точки зору видобутку газу, ніхто економічно процеси видобутку сланцевого газу не прораховував, враховуючи ще те, що свердловини по сланцевому газу будуть працювати будь максимум 2-3 роки. Це технологічний параметр. Більше вони працювати не зможуть в наших умовах. По-друге, простий розрахунок показує, для того, щоб нам забезпечити викачку цього газу біля трильйону кубічних метрів, під землю може бути загнано 1,5 мільярда кубів водних розчинів. З них 80%, тобто 1,2 мільярда, за будь-яких умов повернеться на землю з різних джерел. І не обов'язково, я вибачаюсь, в системах очистки. Вони будуть, крім того, забруднені не тільки тим, що піде з водою, а ще й супутними елементами, в тому числі радіоактивними. Тому що в нас така територія. На жаль, ми маємо те, що маємо. Тому видобуток сланцевого газу з методом гідророзриву не зменшує навантаження екологічне на нашу територію, а збільшує, тому що ніхто цього навантаження не прораховував. А прості цифри, які показують ось фахівці, в тому числі Євген Олександрович Яковлев, як один з головних гідрогеологів України, чітко показують, що навантаження буде зростати на порядки. І ми можемо загубити єдине, що в нас ще є, водоносні чисті пласти питної води. Тому що за будь-яких умов та вода, яка буде підніматися, забруднена і так далі, а вона буде знаходитись під тиском до 1500 атмосфер. Тому що для того, щоб зробити гідророзрив, треба зробити тиск, який вище маси, стовпа маси, і відповідно вище рівня атмосфери, для того, щоб там підняти, розривати відповідні пласти і їх застовбити, так би мовити, дати відповідні ніші для газопроходу. Так чи ні? Так. І тому в даному випадку ми можемо сказати одне. Україна з точки зору гідрогеології є дуже близькою до Франції. Я не думаю, що «Газпром» там впливав на Францію, але Франція саме з того принципу, що можуть бути порушені проблеми гідродинаміки і гідростабільності для водопостачання, і в першу чергу води питної, заборонило наглухо видобуток сланцевого газу. А Франція має сланцеві поклади набагато більші, аніж Україна. Тому, на мій погляд, тут ще вивчати. І на цьому я стою і буду стояти на даний момент. Перш за все, я думаю, що це має бути ще 2-3 роки дуже серйозних гідрогеологічних, геологічних і інших досліджень,
а враховуючи те, що у нас дуже великі рудники, нафтовидобуток, газовидобуток, і є вже сканування, що йдуть тектонічні порушення, викиди можуть бути в будь-якій, так би мовити, і водні, і газові, в будь-якій частині нашої території. Дякую, Григорій Михайлович.